кому потрібен касовий апарат, а кому обов'язково потрібен посттермінал. Все детально розповідаю у цьому відео і найголовніше розповідаю, як це реалізувати на практиці. Тому додивляйтесь до кінця, буде корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. У нас станом на зараз є два базові закони, які регулюють це питання. По-перше, це закон про РРО, тобто закон про касові апарати. І по-друге, це закон про платіжні послуги. З першим законом, законом про касові апарати, все, в принципі, зрозуміло. Майже всі підприємці вже знають на пам'ять пункт 12 прикінцевих положень закону про РРО, який говорить, що під час дії воєнного стану штрафні санкції за будь-які порушення у роботі з РРО не застосовуються. Ця пільга насправді поширюється і на ті випадки, коли у вас немає взагалі РРО, і на ті випадки, коли у вас РРО є, але ви його не використовуєте, і на ті випадки, коли у вас є РРО, але ви його рідко використовуєте, коли ви робите якісь помилки з РРО. Одним словом, будь-які штрафи, які, власне, можуть бути накладені законом про РРО, вони покриваються цією пільгою, але завжди є свої але. Зокрема, у нас перше але полягає в тому, що ті підприємці, які торгують підакцизними товарами, а це в нас алкоголь, тютюн, рідини до електронних сигарет, а також пальне, на них ця пільга не поширюється і їм РРО обов'язково потрібен. По-друге, як завжди, податківці встигли випустити своє роз'яснення, в якому вони вказали, дійсно, під час воєнного стану штрафи не застосовуються. Але коли воєнний стан закінчиться, і якщо вони будуть перевіряти після воєнного стану той період, коли діє воєнний стан, штрафи вони хочуть застосовувати. Насправді, я вже в своєму іншому ролику прокоментував це роз'яснення податківців, і, скоріш за все, вважаю, що проблем в підприємців не має бути. Чому я так вважаю, детально перегляньте в відео за посиланням в підкасті, я все там детально розповів, а зараз не буду зупинятися на цьому роз'ясненні, а перейду до закону про платіжні послуги. Згідно пункту 28 статті 38 закону України про платіжні послуги, будь-які торгівці, які продають товари чи надають послуги кінцевим споживачам, зобов'язані приймати від цих кінцевих споживачів оплату картами. Один із кращих варіантів, як станом на зараз можна вирішити цю проблему з прийманням від клієнтів оплати картою, це рішення, яке пропонує Державний Ощадбанк і компанія Єчек. Вони разом спільно випустили свій термінал, в якому є і прийом карт, і касовий апарат. Детально про це рішення я розповім трішки згодом у відео, тому дочекайтесь. А власне, зараз ми обговоримо, які саме є деталі стосовно того, кому потрібен платіжний термінал. Справа в тому, що питання того, кому потрібен і коли потрібен платіжний термінал, регулюється окремою постановою Кабінету Міністрів, яку ви зараз бачите в себе на екрані, і діють певні строки, саме в яких і кому потрібно встановлювати платіжний термінал для прийому оплати картою від клієнтів. Зокрема, з 1 січня 2023 року підприємці, які торгують в населених пунктах із населенням понад 25 тисяч, зобов'язані мати платіжні термінали. З 1 січня 2024 року підприємці, які торгують в населених пунктах з населенням понад 5 тисяч громадян, зобов'язані вже теж будуть встановити термінал для оплат картами. З 1 січня 2025 року всі підприємці будуть зобов'язані встановити термінал для прийому оплат картами незалежності від населення, але є ще один строк, 1 січня 2026 року, і з цього часу навіть підприємці, які торгують на першій групі, в основному це в більшості підприємці, які торгують на базарі, а також підприємці, які надають, наприклад, послуги педикюру, манікюру чи інші якісь салони краси, які часто використовують першу групу, теж будуть зобов'язані, власне, встановити посттермінал. Крім того, якщо ви продаєте продукцію власного виробництва чи продукцію власного вирощення, а також якщо маєте термінали вендингові, якими продаєте якісь товари чи послуги, вам теж потрібен буде посттермінал, але аж з 1 січня 2026 року. Найлогічніше питання, яке вас може з цього виникнути, а чи потрібен мені посттермінал станом на сьогодні у 2022 році, коли знімається це відео. Справа в тому, що якраз оця постанова, яка набула чинності 29 липня, скасувала попередню постанову, яка зобов'язувала вас мати посттермінал вже сьогодні. Тобто станом на зараз обов'язковості мати посттермінал немає. Це потрібно буде мати з 1 січня 2023 року. Наступне питання, яке виникає, чи потрібен буде посттермінал в селі чи в селищі міського типу. Справа в тому, що законодавство, постанови Кабінету Міністрів не розділяють місто, село, селище. Єдиний принцип, якого потрібно дотриматись, це кількість населення. Якщо у вас якесь суперсело, в якому 25 тисяч населення, то з 1 січня 2023 року ви маєте мати посттермінал і приймати карти від клієнтів. Знову ж таки,
наступне логічне питання – як я маю знати, скільки в мене населення? Справа в тому, що облік населення веде місцеве самоврядування. Міська рада, сільська рада. От, власне, до них ви можете звернутися з письмовим листом, спитатися, скільки по їхній інформації населення, і якщо там, наприклад, пише 24 500 населення. Відповідно, 25 тисяч нема, тому з 1 січня 2023 року вам не потрібен посттермінал. Ну і найголовніше, я цих норм не дотримуюсь, який може бути штраф? Насправді, передбачено два штрафи, які ви зараз бачите на екрані. По-перше, це Кодекс України про адміністративне правопорушення, в якому передбачений штраф від 1700 і аж до 17 тисяч гривень за повторні порушення, і ці штрафи накладають податківці. Другий штраф передбачений Законом про захист прав споживачів – 8 500 гривень, який може накласти тільки Держпродспоживслужба за скаргою клієнта. Ну і нарешті ми з вами найшли до найбільш довгоочікуваного моменту. Як вирішити цю проблему із посттерміналом і оплат картами? Справа в тому, що найпростіше взяти програмне рішення, яке пропонує Ощадбанк і Ячек. Вони об'єдналися і створили термінал, який дозволяє, в принципі, вбити всіх зайців. По-перше, в цьому терміналі можна приймати оплати картами. Це є Google Pay, Apple Pay, просто доторкнутися, щоб оплатити, провести картою, тобто всі способи платежів. По-друге, комісія за еквайринг всього 1,3%. По-третє, зразу на цьому терміналі є програмний касовий апарат. І оренда всього цього коштує тільки 400 гривень в місяць, що є досить справедливою ціною, а програмний касовий апарат протягом перших 4 місяців буде доступний безкоштовно. Таким чином, ви зможете бачити статистику продаж в онлайн-режимі, зможете керувати своїми продавцями і дивитися, в кого яка виручка, зможете видавати клієнтам фіскальні чеки, ну і знову ж таки отримувати оплати картою. Ну, на цій позитивній ноті обов'язково переходьте за лінком в описі і користайтесь Ячеком та терміналом Ощадбанку і нажимайте на екрані на моє наступне відео, в якому я розповів, чи буде пенсійний стаж у ФОПа, який не платить ЄСВ у зв'язку з пільгою, яка є в законі, а там є певна специфіка. Тому переходьте, переглядайте, відео буде корисним.